Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Сьогодні ми запросили до нас на розмову співорганізаторок фестивалю локальної культури «Харківське море» Денізу Глезіну та Олену Мордик. Просимо, дівчата, розповісти нам про ваш фестиваль, коли, як він буде проводитися, як виникла взагалі ідея проведення даного заходу, як виникла ідея взагалі назви, чому така назва. Прошу, Денізу, вам слово. Дякую. Ми давно про це думали, і якось воно накопилося і стало фестивалем. Спочатку Олена була в Польщі на резиденції, а я була на Нафталабі, лабораторії перформативного мистецтва, яку робив театр «Нафта». І ми там вигадували такий простір, міркували про місто-утопію. І якось так вийшов цей міф про те, що харків'яни іноді відчувають присутність моря. І ми шукали персонажів на вулицях по завданню «Нафталабу». І якраз паралельно з цим в нас з Леною виникла ідея плейбек-перформансів. Ми обидві плейбекерки двох театрів «Кочівники» та «Нема». Зробити таке дослідження з чотирьох перформансів про те, що робить Харків Харковом, які люди, які місця, які події зробили нас таковими, і от зробити якийсь власний міф харків'янина. А потім це обросло різними галузями, от про виставки Лена може розповісти, як це виникло. Я якраз була на резиденції в Перемишлі, і я прям неймовірно в цей момент сумувала за Харковом, і мені хотілося якимось чином долучитися до того, що там відбувається, тому що я спостерігала за тим, що робить Деніза, і я така, чому я не в Харкові? І при цьому дуже багато моїх друзів в цей момент і в момент до цього створювали роботи про Харків, які в Харкові не виставлялися. Але це була дуже велика потреба в рефлексії цього досвіду і цих спогадів. Тому концепцією виставок є якраз те, що це простір для молодих митців, та це простір для людей, які поза Харковом, для того, щоб вони могли відрефлексувати цю дистанцію та те, що їх все одно тягне. От. І насправді я теж в якийсь момент міфологізувала те, що Деніза була в Харкові, тобто в гущі всіх подій. Я була поза Харковом і жила оцими чутками, які до мене доходили, але при цьому це народилося з великої якоїсь любові до Харкова. Можете, будь ласка, розповісти, які саме це будуть заходи проводитися в рамках фестивалю? Це тільки візуальне мистецтво, чи якісь ще театральні перформанси, чи вистави? Конкретніше розповісти про це? В нас дуже обширна програма, починаючи від лекторіїв до вистав вже сформованих колективів. У нас три вистави «Театр ляльок» в партнерстві. Також буде показ театральних робіт колективів аматорських та студентських, буде читка, буде драматургічна лабораторія і її читка, також це по театральній галузі. І в нас буде серія поетичних музичних івентів, буде артісток по візуальній сфері. Також в нас передбачені ці чотири перформанси, з яких все почалося. І вони будуть офлайн та онлайн розділені, і будуть воркшопи з різних тем, з урбаністики, безпекової першої домедичної допомоги, буде там денс-вокінг, дуже багато всього, такий набір інструментарію, як можна досліджувати і осмисляти місто. Взагалі, в нас фестиваль розділяється на етапи. Ось Лена може про них теж розповісти. Так, це умовна подорож морем, неіснуючим морем. Це відплиття кораблю, на якому ми максимально закликаємо людей на всі події приходити, дивитися. Потім це буде дослідження, це лекційні частини, це екскурсії. Воркшопи. Так, воркшопи, потім це буде боротьба з морським монстром,
це комунікація між різними групами та виявлення проблем, які існують, це розмови про події, які відбувалися, та те, як створювати події зараз, і саме події, які про безпеку, теж, що нам робити зараз в цій ситуації, яка є. І останнє – це рефлексія та міфологізація цього досвіду, що відбувся. Це створення капсули часу, розпис арки та перформанс-міф, який відбуватиметься і онлайн, і офлайн, для залучення людей поза Харковом і залучення людей в Харкові, щоб вони могли якось міфологізувати досвід, що відбувся. Таке повернення додому. Розкажіть, будь ласка, на яких локаціях буде відбуватися це все? У нас дуже багато локацій. Основними наразі є арт-підвал муніципальної галереї, також Evo-Hub, це досить нове приміщення, це театр «Нафта», це у нас буде одна подія в літ-музеї, буде великим нашим партнером культурний простір «Друк», і в ньому творча нежить. І «Уява» також. У нас дуже багато просторів. І «Майстерня своє», яка не дуже зараз розкручена, але в якій працює Віктор Дворників, та яка пов'язана з дитячою школою архітектури. І тут я би поставила три крапки, бо просторів дуже багато і подій також. Розкажіть, будь ласка, коли розпочинається фестиваль, скільки він буде тривати, як довго? Ну, він розпочинається з 14-го числа, буде тривати по 23-й. І всі основні події, вони сконцентровані на вихідних, тобто п'ятниця, субота, неділя. І в нас ще буде драматургічна лабораторія, яка буде відбуватися посередині цих 5 днів. І, можливо, в нас ще будуть якісь невеликі івенти посеред тижня, які буде між цими двома монолітами вихідних. А так, так. Тобто можна буде прийти. Хочеться поцікавитися ще, скільки людей в команді вашій. Можливо, є якісь ще волонтери? Чи у вас двоє головних, так би мовити, співорганізаторок? В нас ще є Марічка, яка займається виставковою частиною, тобто по факту вона є абсолютною кураторкою цієї частини. І також в нас насправді дуже велика команда амбітних людей, які готові працювати над фестивалем, значить, що, скоріш за все, ми за це не отримаємо нічого, окрім задоволення морального того, що ми це зробили. Але ну, це величезна команда відчайдушних, неймовірно амбітних людей, які знаходяться також за кордоном їх частина, якась частина постійно їздить між містами, але все одно ми харковоцентричні і всі харків'яни майже там, окрім однієї чудової вінничанки, яка повірила в нас. Скажіть, будь ласка, чи був у вас досвід проведення якихось фестивалів чи інших заходів, концертів, можливо, раніше? Ну, в мене особисто немає досвіду, і це мій перший фестиваль, але я займаюся плейбек-театром в театрі «Нема», і я організовувала перформанси в Києві, а також з театром «Кочівники» я організовувала перформанс на резиденції в Есентьєні. Я трошки більше організовувала. Це не перший мій фестиваль, але такий великий. Я організовувала одноденні фестивалі. Останній був в муніципальній галереї, фестиваль «Потайбіччя», плейбек-фестиваль. Він тоді не встиг знайти багато людей, свою аудиторію, але з нього сформувався, наприклад, театр «Нема». І до того я організовувала триденні фестивалі та резиденції в Німеччині, в Хановері, ось де базувалася ще до початку повномасштабного вторгнення, але якби активно почала працювати вже там в перші місяці його. Ось, ну і в принципі в Харкові я доволі часто організовувала невеликі квартирники, я організовувала дуже багато подій для нині спочилого плейбек-театру «Море Ноктюрн» і якісь невеликі події також.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, чи є ваші сторінки, можливо, в Інстаграмі, Фейсбуці, де взагалі почитати детальніше, дізнатися розклад про те, чи потрібна буде реєстрація, коли деякі заходи будуть проходити? В нас є сторінки в Інстаграмі, Фейсбуці та Телеграмі. Основною платформою нашою є Інстаграм, але інформація з'явиться найближчим часом, скоріше за все завтра, на всіх платформах. Її можна буде там подивитися. Звісно, розклад буде ще, можливо, мінятися, уточнюватися, але такі от ключові події і розклад можна буде вже дізнатися завтра. Чи плануєте ви продовжувати фестиваль в наступні роки? Чи хочеться вам взагалі його продовжувати? Чи це, можливо, так одноразова, так би мовити, рефлексія цьогорічна? Мені здається, що цінність цього процесу саме в тому, що ми хочемо не зупинятися, наскільки в нас є можливість, бо це таке простір для рефлексії літній. Він так, якби зараз в якійсь мірі заміняє там Яйсела Брук чи Парадфест, але це були суто такі театральні і громадсько-організаційні такі події, а він такий кросекторальний, і можна чекати стан суспільства їм, і плюс він на цей раз досить маленький, і в нас немає бюджету на нього, взагалі фінансування, і наступного року хотілося б залучити це фінансування і бути мудрішими в якихось моментах. І тому я вважаю, що це такий невелике промо наступного сезону, бо тоді ми зможемо більше реалізувати, якісніше реалізувати те, що ми хочемо, бо Харківське море про це, про те, щоб шукати. І одного такого шестидневного фестивалю не вистачить на це. Дякуємо. Тоді ми бажаємо вам, щоб Харківське море, можливо, навіть перетворилося в Харківський океан згодом. І довгих років життя вашому фестивалю. Дякуємо за увагу. Дякую.